Холодні квартири, сирість і пліснява. Опалювальний сезон стартував, проте не всі кияни отримали тепло. Щороку комунальне підприємство «Київтеплоенерго», яке створили у 2018 році і яке підпорядковується Департаменту житлово-комунального господарства, витрачає сотні мільйонів гривень на ремонт і модернізацію комунікацій міста. Але їхній стан не покращується. 80% київських тепломереж так само знаходяться в аварійному стані. При цьому труби лагодять по 5 разів на рік на тих самих ділянках. Експерти припускають, що це просто маніпуляція з показниками, щоб списувати кошти. У Департаменті фінансів та аудиту запевняють, що на 2 капітальних ремонтах суму завищили. І тоді «Київтеплоенерго» привласнило собі 1,5 мільйона гривень. В результаті ні полагоджених мереж, ні грошей. Через розкрадання коштів під час ремонту правоохоронці у підприємстві провели обшуки. Директору та підряднику повідомили про підозру. Корупція там шалена. Більше того, навіть структурні підрозділи КМДА визнають, що в «Київтеплоенерго» були завищені ціни. Є Департамент фінансів та аудиту, який підтвердив, що на 2 капітальних ремонтах теплових мереж було завищено суму на 1 мільйон 600 тисяч гривень. Минулого місяця «Київтеплоенерго» почало реалізацію нової інвестиційної програми. За рік комунальне підприємство має покращити стан тепломереж за 500 000 гривень. І все це за кошти киян, які платять за опалення та гарячу воду. Але що ж буде насправді? Тариф за тепло у столиці становить 38,5 гривень за квадратний метр. І така вартість для населення залишиться незмінною, про це запевнили у «Київтеплоенерго». Комунальне підприємство має свої махінації, як з людей здерти побільше грошей. І як наслідок ми отримуємо космічні цифри в платіжках. Мільярдні витрати підприємства маскуються під виглядом інших операційних витрат. Лише торік «Київтеплоенерго» за цією статтею витратило 2 мільярди гривень. Купили мила на 1 мільйон гривень, молока на понад 4 мільйони. І за це все платимо ми з вами. А на мобільний зв'язок витратили майже 7 мільйонів гривень. А звідси і підвищення тарифів, і великі суми у платіжках за тепло. Всі інші витрати, придбання, починаючи від квітів на свята, які кладуть під пам'ятники, закінчуючи ручками для бухгалтерії, канцелярії, на це списуються величезні кошти, ви не смійтеся. Інші витрати – це абсолютно все, що забанеться цьому комунальному підприємству. Це інше може вкладати в що завгодно. Причому дуже показово, що ці інші дуже часто вони не деталізують. Просто треба менше красти в бюджеті міста Києва, тоді будуть знаходитись кошти. По-друге, треба мати певну комплексну програму, як оновлювати. 2000 кілометрів мереж, понад 2000, які знаходяться в аварійному стані, зрозуміло, що це за рік, 2, 3, 5 не перекладуться. Для кого ж підприємство закупило понад 160 тисяч літрів молока? Можливо, у такий спосіб віддячує працівникам за роботу зі шкідливими умовами. А чи дійсно це все придбали, невідомо, але точно можна сказати, усі ці витрати входять до тарифів, які оплачують кияни. П'єте молоко кожен день? Дають? А багато дають? 3 пакета на місяць. 3 роки тому «Київтеплоенерго» теж потрапляло у скандал з тендерами. Тоді вони хотіли закупити вершків майже на 2 мільйони гривень, кавомашини по 10 тисяч гривень і машинки для чищення взуття. А за рік знову ж така історія, тільки з охороною. Підприємство ніби уклало договір на охоронні послуги, але приватна фірма не охороняла об'єкти комунального підприємства. Та й це не єдині способи наживи, які використовує «Київтеплоенерго». І тоді житло для людей стає справжнім енергетичним вампіром. На опалення коридорів і сходів йде в рази більше тепла, ніж на обігрів усіх квартир. Але знову ж таки, це тепло десь губиться, бо не у всіх під'їздах батареї теплі. Ще одна схема заробітку «Київтеплоенерго» – це лічильники. Їх можуть забрати на перевірку і просто не повернути, або вкрасти чи зламати. І тоді ціни на тепло підвищаться на 30-40%, і люди вимушені суттєво переплачувати роками. Скільки фактично переплачує киянин, вирахувати, я думаю, дуже-дуже складно, бо дуже багато цифр, як я вже казав, це дуже прозора компанія, дуже багато цифр просто замилюються. Ми не знаємо, скільки вони витрачають на технічні потреби. Це просто неможливо порахувати, бо там всюди працюють схеми, це факт. Це шалено прибуткове підприємство, і воно викачувало максимально кошти. Де вони не виконали ще зобов'язання? І на чому вони економили? Дуже часто не було, наприклад, гарячої води.
Аби дізнатися, скільки сплачує щомісяця кожен киянин за часом безглузді непрямі витрати підприємства та чому цифри у платіжках почасти не відповідають встановленим тарифам, ми звернулися із запитом до «Київтеплоенерго». Також залишається відкритим питання, чому міський голова і його профільний заступник не можуть або не хочуть порядкувати діяльність комунального підприємства «Київтеплоенерго» так, аби підвищити ефективність його роботи та зменшити тарифний тягар для киян. А поки що чиновники роками будують схеми для власного збагачення за наші з вами кошти.